Слава Україні, пані та панове, у особливо тяжкий день маємо з вами цю розмову. Бомбування Львова, великі жертви, вічна пам'ять полеглим і вічна помста ворогам. Але моя сьогоднішня розмова про мого побратима, про Ігоря Гоменюка Дубенка. Події 31 серпня 2015 року не минули. Вони тривають сьогодні. Я постійно у наших з вами розмовах наголошую на законі причини і наслідку. Він має різні назви. Одна із назв – детермінізм, інша назва – карма, ще інша, простіша – за все треба відповідати, або, як написано в Біблії, усе таємне рано чи стане, рано чи пізно стане явним. Так от події 31 серпня 2015 року мали б стати для нашої з вами держави доленосними і мали б кардинально змінити мислення українців. Цього не сталося. Що це були за події? 31 серпня 2015 року Всеукраїнське об'єднання «Свобода» організувало під стінами Верховної Ради масовий протест, щоб з допомогою цього протесту зірвати заведення в Конституцію так званий закон про ОРДЛО. Закон про ОРДЛО в засобах масової інформації називали його законом про децентралізацію. Зверніть увагу на цю оманливу назву. Ворог діє дуже часто саме такими методами. Аби приховати правду, треба щось хибно назвати. І ось вчора у засобах масової інформації, зокрема у маратоні «Єдині новини», прозвучала ось ця назва, що протестанти виступали під Верховною Радою проти закону про децентралізацію. На перший погляд, саме поняття децентралізації звучить надзвичайно позитивно. Виявляється, в уявленні тодішньої влади, а це Порошенко, Гройсман, і виявляється, в уявленні теперішніх неосвічених деяких журналістів, децентралізація – це насправді надання особливих повноважень на окупованих територіях владі Путіна. І ось тоді під Верховною Радою Ігор Гоменюк, як і ми всі, чинили запеклий спротив ухваленню цього закону, який мали завести у прикінцеві положення Конституції. Інакше кажучи, наша Конституція мала легітимізувати владу Путіна. Ви усвідомлюєте, що я вам зараз скажу? І це після 2014 року, після Майдану і, насправді, після початку Московсько-Української війни. Так от, Ігор Гоменюк був добровольцем нашого свободівського батальйону «Січ». Він воював. За що він воював? Він воював за цінності Майдану. За що стояв Майдан? Майдан стояв за те, щоб тут не було і сліду Московії. Майдан стояв за те, щоб ми розвивали і будували, наголошую, українську національну державу, а не якесь олігархічне, космополітичне місиво, припудрене московською мовою чи англійською мовою. На зразок єдина країна, єдина страна. Так от, тоді було затримано низку моїх побратимів, до речі, серед яких я там також була. І тримала ланцюг недопуску озброєних аваківських псів, які намагалися зупинити наші мирні акції протесту. Моїх побратимів тоді затримали. Затримали і Юрка Сиротюка, який сьогодні чи не найосновніший легіонер на найскладнішому напрямку бойових дій. Тримали в СІЗО, здається, 2 чи 3 місяці, достеменно вже не пам'ятаю. Аналогічно судові процеси почалися і над Швайкою, над Ігорем Саб'єм, над Леоновим. Всі вони зараз на фронті. Всі ці люди воюють. Так от, Ігор Гоменюк, Дубенко, разом із Сергієм Крайняком, який зараз також воює в Бахмуті, провели тривалий час у слідчому ізоляторі. Нещодавно Сергій Крайняк за браком абсолютно доказів вийшов на волю. Натомість Ігор пробув там щонайменше 8 років. Від 31 серпня цього 2023 року було б 8 років в слідчому ізоляторі. Без жодного доведення його провини. Без жодного доведення його провини. Натомість 296 депутатів. Панове, натомість 296 депутатів під тиском Порошенка і Гройсмана, який тоді очолював уряд, проголосували за владу Путіна в Україні.
І ніхто з них не опинився під судовим слідством. Ніхто з них, я дуже сумніваюся, щоб хоч один з них сьогодні воює на фронті. Ніхто з них не доклався до того, щоб Московію всередині країни було знищено. Навпаки, вони все робили для того, щоб Москва зайшла в Україну через законодавчий орган. І саме таким було домовленість, такою була домовленість між Путіним і Порошенком. Тільки сила народу нашого не дала здійснитися остаточно Мінським угодам. І брутальний наступ повномасштабної Московії 23 лютого 2022 року показав, хто тут в державі керує. Отже, чому чинна влада йшла на повідку в Авакова, бо саме він це все організовував. Саме він звинуватив Свободу і, зокрема, Тягнебока у тому, що ми організували під Верховною Радою терористичний акт. Терористичний акт під Верховною Радою здійснили 296 депутатів, які проголосували у Верховній Раді за статус ОРДЛО і заведення його Конституцією. Тільки ця наша битва під Верховною Радою зупинила наступний етап реалізації цієї путінсько-порошенківської ідеї. І ось що ми бачимо вчора. Вчора Ігор героїчно загинув. Ми не знаємо достеменно, як це все відбувалося. Ми не знаємо, до прикладу, як вдалося йому принести вибухівку. І чи реально він її приносив. Ми не знаємо, чи підірвав він себе сам, чи підірвали його. Але ми знаємо одне, що він не терорист. І він не атентатник. Він герой. Він воїн, який вчинив як воїн. Тому що він вимагав від прекрасного президента Зеленського відрядити його на фронт, відповідно до указу президента. І, направду, він змагався би там, на фронті, за цілісність і соборність нашої держави. Бо якщо би такі, як Ігор Дубенко, Гуменюк, були владою, сюди ніколи би не сунувся пило. Натомість найкращі у нас сидять в тюрмах. Їх тримають у СІЗО, без належних доказів, без належного слідства. А хто ж їх судить? А судять їх цікаві нелюстровані судді. А чому судді нелюстровані? Та тому, що Верховна Рада не ухвалила закон від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» про люстрацію, а ухвалила всього-навсього ріжки та ніжки від цього закону, очистивши цей закон від його власного тіла і залишивши при владі тих, які служили режиму Януковича. Так от прізвище цього судді, який ніяк не міг засудити Ігора Гуменюка, Циктич. Кажуть, що і хату має десь там на Московії. Дуже віддано служив товаришу Януковичу. Отже, шановне панство, ми маємо всередині країни набагато поважніші проблеми, ніж зовні. І, власне, через те зовнішня атака на нашу державу така потужна, що всередині країни ми не маємо україноцентричних сил. Навпаки, всередині країни воюють з націоналістами. І всередині країни з величезним задоволенням саме націоналістів відправляють на фронт. Нас не треба відправляти. Ми туди йдемо самі, з власної волі. Але якщо влада думає, що таким способом можна знейтралізувати наше бажання побудови національної, а не космополітичної держави, то ми ніколи не зупинимося у нашому спротиві. Ніколи. Тому що ми воюємо за життя вільних і самодостатніх українців, а не постсовкового місива, що має свої плани на цю благодатну, хоч тепер і заміновану землю. Завершую. Вічна пам'ять героєві Ігорові Гуменюкові. Він однозначно увійде в українську історію. Увійде в історію як чин бандерівця. Саме так, як чин бандерівця, який завжди знаходив форми і методи, щоб обстоювати побудову незалежної соборної української держави. Бо якщо б було по-іншому, суд давно би вже виніс вирок, тому що була би доведена терористична діяльність Гуменюка. А натомість, ще раз, терористами є ті 296 депутатів, які проголосували тоді за владу Путіна в Україні. Позаяк, у нас є такі депутати, і таких ми обираємо президентів, ми і отримали повномасштабне вторгнення пила. Нас немає іншого варіанту, як ставати сильними, наступальними і безапеляційними у нашій боротьбі.
Вічна пам'ять Ігорові, вічна помста ворогові і максимальна мобілізація всіх українців на війну наразі усередині країни, усередині судової гілки влади. Слава нації, смерть ворогам!